Всім привіт! Сьогодні я покажу один дистрибутив для слабих комп'ютерів. Так само розкажу трошки про нього та покажу, як його поставити. Переходимо на офіційний сайт цього дистрибутиву, він називається AntiX Linux. Я лишу посилання на нього в описі. Скачуйте, якщо у вас слабий комп'ютер, бейс-версію, а фул версії там просто більше буде програм. Цей дистрибутив всього лиш то потребує 256 МБ оперативної пам'яті, якийсь слабенький процесор, тобто Pentium 3 десь, і якусь відеокарту слабеньку, а на жорсткому диску 10 ГБ пам'яті хоча б. Якщо вам не подобається вигляд AntiX Linux, а ви не хочете ніяк його кастомізувати і міняти, то попробуйте ще один дистрибутив для слабих комп'ютерів MX Linux. Тут є різні вигляди: XFCE, KDE і Flexbox. Тобто можете попробувати його, можливо, колись по ньому зроблю відео, він похожим чином буде ставитися. Тобто, я думаю, по цьому гайду вам буде все зрозуміло. Далі робимо мультизагрузочну флешку. Якщо ви не знаєте, як цього робити, лише посилання в описі на відео або перейдіть зараз по підсказці. Тепер загружаємося, нажимаємо від F8 до F12, можливо, ще в когось F1 або Escape, щоб попасти в boot меню, вибираємо нашу флешку та загружаємося через AntiX ISO. Відкриваємо AntiX 2364 Base або, наприклад, full версію. Якщо у вас віртуалка, у вас буде ще один варіант встановлення, такий як Graphic Install. Обираєте його, щоб не було проблем з розширенням екрану. Не звертайте увагу, на це просто пропускаєте, якщо вам зараз не потрібне підключення до інтернету. Тепер, щоб встановити систему, нажимаєте на інсталер, але ви можете ще потестити систему, і у AntiX така є особливість, що коли ви щось налаштовуєте або робите щось інше в режимі Live CD, то всі налаштування збережуться після встановлення системи, а ми ж перейдемо до встановлення. Тепер треба трохи почекати. Нажимаємо Change Keyboard, а щоб додати розкладку клавіатури. Пишемо назву комп'ютера. Тепер вибираємо країну та таймзону. Тепер вводимо ім'я користувача та пароль користувача. Root аккаунт, якщо хочете, можете створити. Далі автологін можете ставити, якщо хочете, щоб при включенні ПК кожного разу не вводити пароль. А от Safe Fly Desktop – це для того, щоб все, що ви робили в Live CD, через флешку збереглося. І ще, кому цікаво, AntiX заснований на Debian, і якщо я не помиляюсь, з 19-ї версії дистрибутива. Тепер чекаємо кінця встановлення. У мене виникла помилка пов'язана з гра. У вас такої помилки не має виникнути, а я все тестив на віртуалці і все працювало. От дивіться, як ви бачите, цей AntiX дуже мало споживає ресурсів комп'ютера. В AntiX можна міняти менеджер вікон прямо під час роботи. Пишіть в коментарях якісь запитання, на всі відповім. На цьому все, підписуйтесь на канал, ставте лайки та зустрінемось в наступних відео.